Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником «Русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 34-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 грудня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 761 160 особин, за добу 1040, і поранено 2 283 480 ПСИ-головців, за добу 3120. Танків 9539 одиниць, за добу 2. Бойових броньованих машин 19675 одиниць. Артилерійських систем 21 102 одиниці, за добу 24. Реактивних систем залпового вогню 1253 одиниці. Засобів протиповітряної оборони 1023 одиниці. Літаків 369 одиниць. Гелікоптерів 329 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 229 одиниць, за добу 53. Крилатих ракет 2861 одиниця. Кораблів-катерів 28 одиниць. Підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 31 217 одиниць, за добу 40. Спеціальної техніки 3644 одиниці, за добу 2. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!